Друзі, оперативна обстановка в місті Бахмут станом на 18 грудня практично без змін, так як була вчора, так як було позавчора, так як і сьогодні. Я про це вчора говорив і сьогодні говорив. Ворог за минулу добу не зміг продвинутися, хоча атак було дуже багато. Вони всі були відбиті з великими втратами, але ворог намагається вперто, живою силою і артилерією продавити наші позиції. Наче у них якась чергова суїцидальна там дата визначена, що їм потрібно конче залізти в Бахмут. Але наразі це їм не вдається. Станом на 10 годину 18 грудня з бахмутчани, я думаю, визначить, що це за район, ми кожен день робимо нову локацію. Щоб орки не говорили, що ви там стоїте там, то ми намагаємося робити різні локації. Інквізитор, скажи пару слів для українців по обстановці. Доброго ранку, товариство. Наразі ми зараз знаходимося в Бахмуті. Як завжди, настрій бойовий. Так, дійсно, останнім часом точаться дуже такі напружені бої. Але разом з тим, у нас всіх настрій бойовий, мотивація висока. Ми знаємо, заради чого ми стоїмо тут. Тому Бахмут ми не здамо. Слава Україні! Героям слава, дякую.